18 травня в Україні та у світі згадують про жертв депортації кримськотатарського народу з Криму у 1944 році. У цей день з півострова відправили перший ешелон кримських татар. Протягом усього часу кримські татари зазнали широкомасштабних репресій з боку радянського режиму. Це стало причиною масових смертей кримських татар, основну частину яких складали люди похилого віку, жінки та діти. Ми вийшли на вулиці Києва, аби спитати у жителів столиці, чи знають вони дату депортації одного з корінних народів України. Це дата виселення кримських татар з Криму, так? Погано знають. Ні. Ну, я так здогадуюсь, якщо у вас на мікрофоні пишеться Кірім, то це щось пов'язане з кримськими татарами і взагалі Кримом, переселенням. Я думаю, що це якась трагічна дата, але точно не можу сказати. А якщо я вам дам підказку і скажу Джамала 1944? Татари кримські, це їх депортація з Криму. Пісня, я зрозуміла, як вона співала про свій народ татарський, про вигнання, можливо, татарського народу з Криму. Так? Це воно? Джамала, да. Вона співала цю пісню, вона написала це своїй бабусі, яку цих кримських татар депортували. І це було до цієї дати призначена ця пісня. Не пам'ятаю. Не знаю навіть. Виселення татарів з Криму. Це день звільнення Польщі, здається мені. 18 травня. Господи, я вже історію забувся, звичайно. А якщо я вам підкажу і скажу Джамала 1944? День народження Джамали, по-моєму. Якщо мені пам'ять не зміняє. 44-го? Господи, ви! Саме 18 травня? Ні. Кримських татар Сталін виганяв з цього. Це одна з найголовніших його таких порушень закону, як то сказати. Виселення кримських татар з Криму. Так, знаю. Це день депортації кримських татар. Я знаю, що це було незаконно, що людям не дали змогу нормально зібратись, їх просто як скот загнали в вагони і відправили на чужбину.